До 10 років за ґратами. Поліцейські завершили досудове розслідування щодо протиправної діяльності 27-річного чоловіка, який перевозив у власній автівці 15 гортків із канабісом та 6 гортків із амфетаміном. Правоохоронці з'ясували, що буковинець зберігав їх з метою подальшого збуту. Згідно висновку експерта, все вилучене належить до особливо небезпечних психотропних речовин та наркотичних засобів, обіг яких заборонено.